Всем привет! Не забувайте підписуватися до нас на канал, якщо ще не підписані, так як ви можете щось прогавити, інтересне або смішне, всяке буває. Коротше, розмовляю на суржику, так що не судіть сильно. В общем, яка у нас ситуація сьогодні? У нас тут стоїть наждак розібраний і куча дисків непонятних. Наждак розібраний, то що я його розібрав, по одній причині тут стоять нові диски для заточки резців. Но в них купець яка велика вібрація, і при своїй методі, як я затачую, то есть виводю на заводський, як кажуть, лад диски для заточки цепей, ну, камінь. Короче, побило їх. Три перших диска і хлам. Ну, короче, для цієї штуки методи треба використовувати шльом. Без шльома ніфіга, не туди, не сюди. Бо, так скажу, хай він даже стрьомненький. Поляка, кстати, диски поставалися. Хай він даже стрьомненький. Шльом той, но він спасає. От цей диск, що сьогодні розлетівся був, мог би мені попасти в вухо. Ну, короче, я думаю, було б неприємно, по меншій мірі, як максимум, мог би вухо дірвати. Ну, шльом помог, пройшлося скользя. Ну, а може, взагалі б не попав би. Шльом же, що більший. Ну, короче, ладно, відвлікаємося ми. От теми, в общем, тема, короче, у нас така трохи скучнувата. Попробую її трохи розширити, а потім назад звузити. Тут, короче, диски всі лежать, які куплені були в цьому году. І я ними затачую цепки, там, полірую, наводю, шліфую, вирізаю. Кому що треба зробити з цепком, те і роблю. Разні були ситуації. Є цепок принесуть, там, блин, вообще, як з іголочки, аж страшно його. І торкаться, взагалі, ідеально, як новий. Кажу, нафіга вам точить? А я там не можу, напиляв якесь там количество, треба шліфонуть. Кажу, так, а може напильничком вдома шліфонули, раз, два, і досвідос. Ні, давай точи. Ну, блін, точи так точи. Ну, фішка не в тому. Фішка в тому, що приносять різні, да, реально. Побиті, там, землю пиляли, бетон, всяку ерунду. Там. Буває таке, що треба з самого со старта новонавісінька цепка, а там її на випилять аж за середину, то що людина як завела пилку, не замітила, що там стояв камінь під цепкою. І по камню прошурував, по півзуба треба спиляти. Ну, щоб його спилять, во-первых, треба що? Правильно, треба нормальний станок, щоб станка регулювалися всі градуси, уклони, тобто уклон диска. Ну, градуси то стандартні всіх самого зуба, положення право-ліво посередині, там 25, 30, хто на якому градусі точить, кому як дуже подобається. Коротше, один точить на 30, каже, огонь, пуля, я лучше мене немає. Другий точить на 25-му і каже, я ж тут дивлюся по книжці, як треба, ось дивіться, ось книжка, я по книжці точу, 25 градус. Ну, я не знаю, чого, каже, вас не пиляє, ну, все зроблено, як положено, будь, як ну, завода. Ну, фішка в чому? Фішка в тому, що дисків куча, кожен диск, як мінімум, пропиляв по 20 цепок. Це як мінімум цепки. Ідуть в основному в нашому регіоні, це китайські браття, це 72 зуба, 325 шаг. Тобто це не маленькі там на штіля, не на електропилку з 3-8. Це в основному іде основна маса, це китайський друг на 72 зуба. Тобто це, блін, як мінімум в 2, а то і в 3, може, навіть рази, треба довгіше пилять, затачувати її. Бо, блін, як скажу, велика пилка, воно ж невдобно людині. Поки заведе, він там десь нею там черкне, шина длінна. Потім як пиляє, він же ж вроді би далеко стоїть. А воно носком ди-ди-ди-ди-ди-ди. Каже, ну я не бачив там, а там оказалось шакоблок. Приходить, дивлюся, немає три зуба підряд. Кажу, а зуби де пропалися? Лапу впіймав. Кажу, яку лапу? З культиватора, кажу. А як ви, кажу, умудрились лапу з культиватора? Та отож пиляв вроді би посадки, а там оказалось листі лапа. Так кажу, ви що не знаєте, що не можна пиляти дуже сильно глибоко. Так воно ж вроді би не глибоко, я ж то дивився, вроді би далеко. А, коротше, різні ситуації, ну все. Візьміть один факт. Факт, треба, якщо ви взагалі купляєте диски, треба, щоб диски були якомога крупніші фракції. Тобто, ну там супер, там дві горошини і все, диск весь. А щоб диск був не отакої якось, як валяється.
Во. Це ще рідний, статі мій. В 2011 году купляв. Уже, блін, йо-моё. 9 год пройшло. А знайшов случайно сьогодні. Поліз. Коротше, виходить ситуація яка. Протачую ці всі диски. Блін, думаю, відосик зніму, що ли? Може комусь це понадобиться. Мало ли чого, всяке буває. Бо приносять цепки, буває, в хлам. Вони взагалі не то, що там зуб, витачка, там, ну, зуба должна, щоб ідеально зуб пиляв, должна бути, ну, витачка внутрішня, то есть, оця вся кромка, должна примерно, ну, виглядати, як оце в мене палець. То есть, тут ще зуб отак от зверху йде. То есть, зубчик маленький і режучий елемент, то есть, боковий. А приносять отаке щось непонятне. Хова, оце тупо внутрішність випиляли, один вершок оставили, все. Каже, цепка у риби гостра, я тут пальчиком пробую, каже, вона не пиляє. Каже, в чому проблема? Дивлюся, вигрібний зуб взагалі відпиляли, він же ж там не треба, там, щоб така мух стояла штука непонятна. Ну, фішка в чому? Оця штука проїсходить, коли стирається диск з однієї сторони. От він стирається і знашується. Тобто в процесі експлуатації там ви затачуєте не спіша, і там спіша, хто смотря як спішить. Ну, взагалі, треба, щоб цепку наточити нормально, от реально нормально, не спіша це треба робити. І це треба потратити время якесь определене. Не так, що там сів, хова, сигарету підкурив, поки сигарета до кінця дотліла, все, цепок ваш можете все забирати. Готово. Та ну так не буває. Тобто, ну, блін, в ідеальних условіях, в ідеальних, щоб один зуб наточити, взагалі. Ну хоча б на секунд 30 потратить. Ну це буде нормально наточений зуб. Тобто він буде не перепалений. Коротше, в кожного станка, кожен станок, як кожен заточник точить, він знає свій станок. От кожен станок по-разному затачує. От точиш ти з правої сторони зуби, затачуєш. Якщо в тебе нормальний станок, регулюється, там, мотор асинхронний, ну, коротше, все як положено. На що точні ці моторчики маленькі, жужжалки, що вдома в основному в кожного є. А нормальний заточний, от всіх заточних йде по-разному. Тобто в них зміщений центр, де встановлюється оцей регулювачний болт, де ви прокручуєте цепку, клац, клац, клац. Тобто він зміщений, по-любому, стопудово, що в центрі, щоб ви так от диск виставили, наприклад, во, під таким от градусом, то есть уклоном должен диск стояти. От ви там наждачком джик, джик виставили. А коли ви проворачуєте цепь на другу сторону, щоб з другої сторони зуб проточити, ну, то есть, получається, ви ж поняли. І получається така штука. За того, що сміщений оцей центр, то есть цепка, получається, починаєте точити, і получається, що у вас може бути саме за такою, ну, з правої сторони така от виборка, як положено, должна бути зуба. А з другої сторони от така от. А ви нічого не міняли. Диск у вас ідеально, ну, то есть ідеально все-все. Но, получається, надо, щоб проточити, наприклад, ліву сторону, поміняти уклон диска. От так от поставити. А заточні станки, в яких немає оцієї плюшки туди-сюди, не можуть цього зробити. І виходить така фігня. Во-первых, диск зализаний за одну сторону, він гострий, зрізаний. Його ніякий фіг не перекидає туди-сюди, туди-сюди. Ніхто цим не займається. Точить, та і все, працює, і все. Ні, щоб там дві-три цепочки наточив, перекинув. Опять дві-три цепочки наточив, перекинув. Ні, таким ніхто не париться. Пиляють, пиляють, він вже зализався в чоловіка дешевої цепки. Він його там затер камушком, або диск переламав, диском стер уже. Тобто, виходить, кромки оцього овала спеціальний там іде з любим почти заточним станком, іде шаблончик такий, що ти так береш клац, овал, раз, і різний діаметр диска там, вище, ну, типу, як отак пальці розрізані, отак дивиться, от, тобто, такий диск, такий, ну, овал везде йде, тобто, ти, типу, приміряєш, ну, ти ж його вже спиляв, який там хрен овал, там гостряк виходить. Ну, і що в ітогі? Виходить, він тут вроді більш-менш заточив. Ну, не отак, а отак уже на другу сторону ну, розвертає. Йому там взагалі його не видно. Він же з другої сторони точить. Тобто він тільки бачив верхушку і чук-чук-чук-чук-чук. Все, він отдав, він вже довольний, він же знає, що він гострий цепок. І в ітогі що? Якщо він би диск трохи припідняв, получився б уклон би другий би. Получається, він би заточився на зуб більш тупіше, ну, більш правильно. Тобто він був би більш симетричний. Та і виходить така штука. Цепка гостра, приносять,
вообще идеально гостро, то есть зверху. То есть сама верхня часть зуба, то есть не ця, не бокова режуща, а режуща верхня, та, що врізається в дерево. Ідеально гостро, з однієї сторони нормальний виборка зуба, а з другої сторони отаке. Каже, чого вона в мене в бік іде? Або взагалі каже, не йде ніфіга, якось пиляє там, щоб в дерево її впнути, я каже, так, туди-сюди пилечку вправо-вліво пошевлю, опа, раз, вроді би пішла. Потім каже, вроді би рівно йде. Опять кладу, газую-газую і не йде. Я її так, каже, туди-сюди пошевелив, вверх-вниз вона, ніфіга, а вправо-вліво, опа, вроді би пішла. Каже, шина в мене така погана, чи що? Ні, це виходить просто заточник не додивився. Або пофіг йому, коротше, пиляє, цепка гостра. Тобто є люди просто, що з цього не заморачуються. Отут сікучі 4 диска з прошлого року. Тобто, виходить, ну, сьогодні 20-12-20. Тобто, виходить, вже, грубо говоря, 12 місяців. За 12 місяців тут, звісно, дисків трохи більше було. Ну, так як камінь бив, оцей, і розбив мені перші 3 диска, і я, коротше, його замінив. То, а ось тільки ще. А, кстати, оці диски я відклав. Розказую чого. Не то, що. А в общем, качество дисків. Взагалі ужас, капець. Ужас. Вони йдуть вентилятором. Тобто його хоч точи, хоч не точи, він затачується з однієї сторони. Ось, даже примір, дивіться. Бачите, яка кромка видна? А з другої сторони, якщо розверну, взагалі нема. Вони в вентилятор там погнуті, і виходить. Тупо з однієї сторони отак от заточений під уклоном, отак от ж. Хоч його виводять там, хоч не виводять. А з другої сторони він виходить грібний. І виходить така фігня. Як ти камушком дік-дік-дік-дік, ти вроді би його вивів, вроді би все хорошо. Він так би оваленький, ти таку штучку це прострілявся, продивився. О, все, бомба. Типа, починаєш точити, а воно щось, щось не те, там, блін, то точи, то не точи, то лізе в той зубчик, то не лізе, то якась виборка непонятна, там, взагалі, її, вроді би, починаєш точити, починає так, грубо говоря, ну, м'яко сказано, звісно, зуба 3-4, якщо 325 шагом, то зуб іде побільший, стопудово, іде, чувствується конкретно. І виходить така штука, що починаєш точити, ну, пилять, затачувати, так потрошку опускаєш, опускаєш, вроді би виборка хороша пішла, вроді би і бере, ну 2-3 зуба, ну 4 там, все, просто йде ужас, нічого хорошого не виходить. Просто, зараз лампочку поверну, просто в тебе, або в когось там, диск не лізе просто в зуб, він просто дава його, починає гріти, вроді би диск заточений, ну він починає вигорять, то що в нього виходить один краєшок, тільки один краєшок, чуть-чуть, ось, наприклад, цей диск як повертіть, от бачите, ось очки, оцей краєшок буде формувати правильно з зуба, оця сторона, а оце ніфіга, це просто буде ганяти, як кажуть, лисого. Якось пом'якше надо сказати. Ну, в общем, ви поняли, фішка в чому. Якщо диск нормальний, ну, не пропеллером, не яйцем, не гнутий, не тут товщий, тут тонший, бо таке буває, колбаса, на глаз дивишся, він з однієї сторони широкий, такий, з іншої сторони вузький. Кажу, взагалі нормально, на палець почепив, він такий брук і прокотився. Опа, ніфіга собі, кажу, центрація, десь в мене і такий валяється. От з такого диска якось він такий, нічого хорошого практично не видно. Надо його експлуатувати на самих дешевих цепках. Тобто, ну, грубо говоря, 2-3 цепки відпиляв дешеві, викинув, або заново, як я це вам покажу, заточив, або там самі по своїй технології, як ви там заточили. Ну, по своїй технології, я думаю, ви сильно не замітите, що він у вас там не супер-пупер, хоча не знаю, яка у вас там технологія. Ну, якщо наводить камушком, я так пробував наводить, скільки, 8 років назад, і кажуть, тренувався, да, вроді би хорошо, навів, цепки пів проточив, все, приїхали, опять навів, а воно, оказується, отака от фігня, на станку як точиш, вроді би ж видно, що там, тут залізало, тут не залізало, ну ти ж надіюсь, щас я тут підведу, і воно далі піде, а ніфіга, ти тут його підвів, де залізало, воно тільки починає оцим краєм пилять тоді, і цим краєм пилять, тільки такими маленькими частями, тюк, дюк, і все, нічого хорошого не виходить. Тобто такі диски краще, ну,
не то, что в мусорку, а просто здесь отдельно откласти, чтобы лежал. Вот вы знаете, він там лежить. Вот ці резинові диски, вообще не знаю, что с ними делать. То, щоб були, я кажу, тренувачні. Взять дешеву цепку і потренуватися перший раз, якщо ви ще не разу не точили. Ну, от бачите, диск у мене є. Ось диск. Такий самий, як у такої фірми. Тільки що, цей вентилятором, а цей залитий клеєм. Ось, оці диски всі пиляють офігенно. Тобто ось лежать вони, я ними пиляю. Як кожним диском, як мінімум, по 20 цепок напиляно, ну, наточено, напиляно, коротше, що тільки... Переносить просто всякий буває ужас. Буває з обох сторон наточені, то з однієї сторони наточили, кажу, нафіга, а з другої сторони наточили. Та ну думали, воно буде пилять. Ну, нормально ви думали, кажу. А як його тепер заточить рівно, коли ви ж то там спиляли, а ну, на станку заточному це все регулюється з допомогою задньої сторони зуба. Тобто ти зуб впираєш упорний планочку. І ти нею регулюєш вперед, назад, там, скільки треба. А коли воно випалено з однієї сторони гачок і з другої сторони гачок, і як його відрегулювати, я оце не розумію. Звісно, я людей не розумію. Оцей диск, наприклад, я вже не знав, яке дати йому примінення. Оце єдине реальне примінення, я алюмінію трубку на ньому зачищав. От реально. Я вже на ньому пробував, ось зараз покажу. І такі от виборки робити. Ось вибирав, тут ось так протачував, і набік, і посередині, ось очки дивіться. Набік протачував другим диском. Ну, думав, ну, може якось з ним щось зробити. Ну, ніфіга. От як є, попадеться, що оце ось очки ерунда. Що оці ось вентилятори. Що оце взагалі не попадеться, воно нікому не треба. Ось попалось теж. Оця подлюка. Ну, тут видно, що болі вже нормальне. А отут по краю, я вже трохи стачив його. Ну, все одно ще видно. Залито клеєм. Тобто, отут чувствується на палець. Що є фракція, ну, тобто, а тут просто скользить, як вроді би, не знаю, по бумагі водити. От цей диск, ну, не знаю, як вам сказати цей, я їх, звісно, сильно багато не брав, оцих дисків, ну, це, по-моєму, третій чи четвертий, точно не буду казати, бо я їх беру рідко, ну, в основному я пользуюсь такими китайськими, вони достатньо нормальні, тобто, вони недорогі, їх там взяв в десятка, два, і вони там лежать, раз там, один я попробував, такий вентилятор попався, ну там 2-3 цепки наточив, отклав його, а остальними шуруєш. Ну фішка в чому? Взяв оцей диск, перед цим нормальний брав вроді би, а оцей диск взяв, то блін, я штілівську цепку фірмену, суперштіль, 72 зуба принесли люди наточити. Та я, блін, одну сторону я доточив до кінця, перекинув диск на другу сторону, почав другу сторону протачувати. Фух. Ужас. Він залипає. От фірменої цепки. От перед цим я пиляв. Та взагалі нарікання не було. Тобто, як попадається в клею, що дивитися, а він такий, як оцей ось падюка залитий. Тобто, такого макара. Хоча ось очко пальцем шевелю. Шершу по ньому. Чувствується прям, що аж палець прилипає до нього. Тобто, не скользить. Ну, а цей же ж скользить. І нічого хорошого не вийшло з нього. Я ним, ну, блін, один цепок наточив, оце ще взяв додому, проточив по кругу, зняв тут десь, не знаю, було десь, ну, отак ось скільки більше. Ну, не знаю, подивимося, получилось, не получилося. Якщо не получилося, викину його. Або... Є, приходять люди, кажуть, у вас немає мелкого-мелкого, мені на болгарочку ножики точить. Беруть такі ножики точить. Не знаю, звісно, пласнувата штука, звісно, бо болгарки обороти великі. Ну, приходять часто і кажуть, брали у вас, дайте мені, пожалуйста, диск. Кажу, та тут вам, короче, не дайте, не дайте. Каже, та ну, я не то, що там дайте, продайте мені. Ну, короче, хто як, хто десятку дасть, хто двадцятку, а хто взагалі приходить. Блін, а каже, ножики нема чим поточити. Кажу, у вас болгарка є, є, даром то дам диск. Ну, як такі ось маленькі, наприклад, вони вже нікуди мені взагалі не годяться. Так як я диск використовую 145, а цей диск вже 125, він просто до цепки не достає, тобто до зуба, упирається защитою. Тобто я даже упустив до упора, і все, він до зуба не торкається. Ну такі от безплатно дають. Ну що, якщо комусь треба, взагалі хорошо. Він дуже мелкий, і реально ножики, ну взагалі кажуть, офігенно затачує. Ну воно взагалі, як точиш, прямо на краюшку видно, іскра така красна-красна. Тож є якась, напевно, не знаю, що там у них є, може за цвіта краски красний, або може якийсь образів там непонятний.
чорно-красний. Білі диски, блін, класні були все-таки. Ну, один дуже поляк, я одних відказався вже, ними не пользуюся. Отакі ось Сабер диски. Теж як попаде, оце таке відчуття, ніби це реально одна фірма робить їх. Що оцей, що оцей. Ну, в Сабера крупніша фракція. Ви всі придивиться, дивіться. Во, реально. Ну, як попадається, буває залитий, то ну це капець. Взагалі нічого невозможно зробити буде. Оце ти питаєшся, не пилять, що, не, що тільки не робиш, воно ну, не лізе до зуба і все. Ти його притулив, а воно, блін, зуб горить хоч. Коротше, фігня. Треба, щоб диск сипався. Як ти починаєш на наждаку затачувати, і з нього дофігіще летить пиляки, тобто він моментально стирається, то диск і точитиме хорошо. Тобто він хоч буде швидко ізнашуватися, тобто оця кромка, що по кругу йде, і знашуватиме це швидко. Ну, постійно його переворачувати і мати в запасі ще пару штук. Тобто, реально хороший, реально варіант. Тобто, не буде такого моменту, що ти заточив, а людина приходить, каже, цепка гостра, але не лізе. А дивися на неї, а вона реально гостра, але не лізе. Бо там вже і вигрібні люди позрізали, що тільки не робили. Коротше, дійшли до діла. В общем, треба перчатки, без перчаток ніяк, техніка і безпечність. Шльом треба, ну шльом, коротше, ви поняли. Я зараз не надіну, тому що зараз з вами балакаю. Буду демонструвати, як я затачую, або наводю, не знаю, як правильно, полірую. Коротше, встановлюю камінь заточний, тобто не камінь, а заточний станок. От візьму такий от. Це я вже його не пользуюся ним. Бачите, по кругу його залізало. Оце обично залізує так от, як самі дешеві цепки точиш. Потім люди його оцей краєчок стирають камушком наждачним або ж другим диском пламеним чуджук. І він робиться на бік скос у нього. І ніфіга вже з того диска не хорошо, нічого не виходить. Коротше, яка технологія? Технологія опасна, так що вдома не повторять. Коротше, запускається наждачок. Бачите, у мене вже тут уже виборка в камні зробилася. Ямка, то що дисків теж багато, тільки що протачую. Кожні два місяці це їх так протачую. Ну, согласіться, в день 20 цепочок наточити одним камнем, блін, ну, це результат. Ну, буває по-разному, звісно. Буває і менше, і 5, і 8. Ну, в основному так. Підходить десь за десяточку. Так, саме головна фішка. Що, запускаємо наждак. Не сильно, без різких ударів. Щоб вібрації не було, бо як була вібрація, я ось три диска розгатив. Підводимо диск до диска, ну, тобто камінь до камінь. Камінь на наждаку запускає диск, той, що в мене на болгарці стоїть. От він розкручує його. Потім починаємо міняти угол атаки. Тобто залажую на одну сторону. Ну це так з першого разу не вийде всіх. Ну так скажу. Я теж, не знаю, скільки разів пробував. Ну, поки вийшло. Ну вийшло, факт теж. Ну а потім пристрілявся осічки. Буквально, не знаю, це пішло на мене, може, минут 30 максимум. І то, ще поки ці розламав, потім чого-то очікував. Поки розібрав цю всю фігню. Поки камінь знайшов другий, щоб оцей поміняти. Ну, десь на минут 40 часу і назбиралися по времені. В общем, що, запускаємо, міняємо угол туди-сюди. Потім я покажу, що вийшло. Якщо не вийшло, трохи можна ще раз підвести. Ну, якщо диск попадається таким вентилятором, як тут, бачите, воно на уклон злізає, там ніфіга не виходить, то я так скажу, сильно з нього багато не ожидайте. Коли диск, ось бачите, тут процентів так десь під, ну, якщо я сучка середину взяти, і тут середину взяти, то, ну, більше, ніж 90, він практично не гнутий. Тобто, це нормальний варіант. Він наточиться, буде офігенно робити. Так, ну, ладно, запускаємо. Розігналася наша базука, зараз поляки буде, копець. Придуляємо, тільки не спіша, без ударів, без нічого. І не сильно давить.
Тобто не допускати сильно великих оборотів у цього камня, з диска. Тобто треба трохи відпускати буде. Весь телефон поляки, капець. Видно хочу? Там видно хочу. Во. Получилась у нас така історія. Дивіться. Камінь практично заточився. Практично ідеально. Тепер видно навіть, де він прикасається до зуба, де не прикасається. От бачите, де по кругу йде розовий кантик такий. А це він прикасатиметься до кругу. Отут, де чорний йде, тут він уже не сильно прикасається до кругу. Тобто, можна ставити так, і так вже затачувати цепі. Тобто, бачите, навіть ще трохи не допиляв, видно зализане. Тут взагалі, з усіх сторон, ну, тобто, по всій плоскості, він буде точити зуб. Тобто, ще ідеально виходить. А з цієї сторони трохи більше всього тонше він на одну сторону. І він трохи недоточений. Ну, я так скажу, можна зараз пройтися ножичком ще разок, ну, душі його зняти і опять же шліфонути край, і буде все, по ідеї, нормально. Ну, лучше так оставити. Я так скажу, зараз у цього диска в теорії должно хватити більше навіть, чим у цього великого. Розказую, в чому прикол. Диск менший, чим менший диск, тим менші обороти. Чим менші обороти, тим менше пали зуб. Тобто, це те саме по принципу, блін, я не знаю. Ну, це, в принципі, як на мотоциклі. Стоїть завода у тебе зв'язочка на 14, якщо це тебе їжак там 14-15, точно не знаю. Ну, принцип той самий. Ти хочеш увеличити скорость свою, тобто хочеш, щоб обороти стали ті самі. Наприклад, ти їхав з такими определеними оборотами на скорості 60. Як ти ставиш звідочку на 21 зуб, тобто ти вже їдеш з тих самих оборотів, що їхав 60, тільки ти вже будеш їхати 80. Тобто ти увеличив радіус кола, і за те, що увеличився радіус кола, передаточне число помінялося на задній привод. Ну, коротше, я як грузин, на що смотрю, про то й пою. Це такий тупий примір, звісно, ну, просто на що глянув, про те й розказав. Маленькі диски. Тобто на великих станках маленький. Не то, що там маленький диск на маленькому станку. Ні. Маленький диск на великому станку точить намного, ну, набагато краще, чим на цьому же станку великий. Так як в мене два станка, на одному станку стоїть маленький, на другому великий, і воно реально чувствується. Якщо ти береш, сточиш цепку на одному станку, зразу пересідаєш на другий станок, взагалі по-другому. На маленькому навіть можна придавити реально побистріше, щоб його наточити. Немає такого. Він просто знімає метал. Ось метал знімає, і зразу, як кажуть, метал зняло, і зразу тут біля тебе його положило, грубо говоря. А якщо великим диском точиш, так воно все реально знімає, і все в пилі, пилі літає, так як тільки що я затачував, ми бачили. Ну, шліфував цей камінь, на що на болгарці стоїть. Пиляка йшла, тут у мене ще весь телефон, пиляк є страшний. І, блін, видно буде щось, не видно, не знаю навіть. І виходить, яка ситуація. Вся ця пиляка літає в воздухі. І ми нею дихаємо. Так що не забувайтеся пользуватися респіратором. І желательно такий там FFP1 хоча б. Пильовий, то що 3M-овський. Бо оці намордники, що проти коронавіруса одноразові, там, що на півчаса, вони ніфіга взагалі не держуть. Як надіваєш 3M-овські пиляки, так нормально себе чухаєш. Вечором прийшов, помився, умився, там, сякнув, носа нема ніякого мусора. А з цього одноразового, ну ви, коротше, поняли, ті, що всі в ньому ходять, приходиш, сякнув, а там уголь куски випадають з носа. Тобто, це маска, не знаю, нафіга її придумали. Це так, щоб бабка з людей ходить забивати. Ладно, коротше, фіні порозказував. Всім, кому подобалося, підписуємось до нас на канал. Кому ще подобалось, можете поставити лайк. Якщо хочете, звісно.
Дизлайк лучше не ставить, не надо. Вони мене дуже сильно злять. Ладно, всім спасибо за просмотр. До нових зустріч. Так? Да. Хоч.